дальше там просто так. Чому ви прийшли до вас? Хочуть здійснити кулінарну мрію. І тому я зараз тут. Тоді у сезону «Мастер-шеф Аматори» розпочато. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії? Кати і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Відтепер щонеділі о 18-й. СТБ серіал. Увага всім! Оголошено операцію перехоплення. Ще ніколи сліди. Подай зброю! Не проводили їх. Вашого Римера звинувачено в подвійному вбивстві. Це її кращий серіал. Історія на мільйону. Рознюхати тисяч смаків українських трав. Ти зробиш. І ще тащиться.